Це Україна. І це її покоління свободи. Покоління красивих, сміливих, відважних. Покоління бунтарних і нелегковажних. Покоління, що бачить красу в усьому. На стіні, в перехожих чи в метро по дорозі додому. Покоління, що відчуває смак свободи. Він з пепероні, з лаймом, з васабі чи з хроном. Покоління, чиї серця вистукують біт під джаз, реп, техно чи сурм трембіт. Воно досі гоїть рани. Але погляд у майбутнє. Воно знає смак перемог. І він незабутній. Це Україна сьогодні. Молода і красива. Територія свободи і місце сили. Вона вирує, спішить і міняється щохвилини. Одних це дратує, іншим зміцнює крила. Вона відкриває серце і дає унікальну нагоду. Вже сьогодні, вже зараз відчути нестримний вітер свободи.